Гординська Людмила. Народилася в липні 79-го року. Це наші профспілки. Вона організовує дні народження всіх, пам'ятає, хто коли народився, кому що треба подарувати. Вона знає, коли виїжджаємо, які костюми брати, куди їдемо. До неї частіше звертаються, як до мене. В неї велика гарна родина, син, дочка, гарна хата, гарний садок. Вона працьовита, до всього докладає руки. Свою родину вона розкаже сама. Було файно вдягнутися. Так, це моя свекруха. Я вже з нею прожила 25 років. Нема. Коли сварилися, а коли не сварилися, але ми добре собі прожили. Це мої свашки, молодша донечка. Це моя жінка. А це моя невісточка і мій синочок. Антон. Отак? Слабо. Мене можна не знімати. Чоловік тяжко робить її. Це моя донечка. А це мої куми. Куми? Синочок. Дуже мені дорогий. Давайте назад. Це не знімайте. Це мого чоловіка. Брат рідний. А це мої медсестри, синочок, вона мене все рятує. Якщо я захворію, вона мене все капає. Понятно, куди. А це мій любимий чоловік, яким я вже в жовтні буде, прожила 25 років. А це моя любима сваха. А це моя сваха. Три в одному. Яка нас поступила в нашу нову сім'ю. Привела нам ще одну донечку. І забрала нашого синочка. Ну, не забрала, так, ну, частково. Ну, то й не привела, так, частково. Ще одна появилася Гординська. Ви думаєте, що то за фотографія? Це Людмила миє машину навіть на весіллі своєї дочки. Машину для молодят. Бо вона не могла довірити цю справу нікому. То так, як нічого не може довіряти. Вона готувалася до цієї події довго і дуже старанно. Мабуть, це сама головна подія в її такому ще короткому, такому яскравому житті. Мабуть, кожна мама, коли віддає дочку заміж, хвилюється і старається все зробити якнайкраще. І вона зробила, ви не повірите. Такого весілля давно вже не було в нашому селі. Ще ніби вчора сама виходила заміж. А виходила молодою дівчинкою. 17 років було чи ще й не було. Навіть школу не встигла закінчити, а вже віддала руку і серце для Анатолія. Ось воно молоде подружжя. А ось вона ще така маленька, ще сама дитя. З своєю родиною, з друзями. Ось вона школярка. Гляньте, чи впізнаєте ви нашу Людку? А це вже учасниця художньої самодіяльності. Вона з братом. Таких фотографій багато. А тут коляска. От уже і синок Руслан народився. А роки проходили так швидко-швидко. Не вспів Русланчик підрости, як вже народилася і Тетянка. Діти росли, за роком рік. Всього було, поки вони стали на ноги. Працювала в бібліотеці, дуже любила свою роботу. Вона така різна.
Ось тут вона сажу трусила, бачите, прямо її сфоткали за місцем роботи. А тут вона вже така елегантна дама. Фотографій так багато. На всіх вона посміхається, любить радіти з житті, любить квіти, любить друзів. О, перший раз на відпочинок в Єгипті. За всі роки на верблюді прокаталася, каже, Боже, яке щастя. Ось молода, гарна сім'я Людмила та Анатолій в своєму рідному дворі. Фотографія одна міняє другу. Різні люди, різні місця. Мабуть, про кожну фотографію можна розказати багато. Це і великі свята, це і інтерв'ю, це і маленькі сімейні застілля, це різні-різні місця, міста. З кожною фотографією пов'язана якась історія. І на всіх Людка є. На всіх вона посміхається. На всіх оця Білорусія, це яке свято, села. Навіть вже й сама не пам'ятаю, де і коли зроблена та чи інша фотографія. А скільки було радості, коли нові костюми шилися. Зимовий варіант, літній варіант. Ось такі веселі молодиці. І наша Людмила одна з них. Усміхнена, щира, розумна. Люда, а ну-ка з Миколою. Микола! Микола! Класний ти пацан! Микола! Buenos días, señora! Карантин зробив одну дуже погану справу в житті Людмили. Мало бути ще одне весілля, ось воно, майже сьогоднішнім днем мало відбутися, мав женитися її любимий син. А тепер весілля відклали аж на цілий рік. Люда знову буде до нього готуватися, і я знаю, воно буде таким самим веселим, особливим, саме таким, як в пісні лісопитного батальйону про весілля. Зійшлися друзі, прийшла родина.
поки Людмила готується до слідуючого весілля, ми готуємося до слідуючого досьє.